Вдягнули мені, зняли шапку, вдягнули мені чорну футболку на обличчя, чи то тряпка була, я не знаю. І вони почали мене заливати водою, поки я не починаю захлюбуватись. Після току вони перейшли до водних процедур, як ми тут на ІТТ називали. Десь два рази відкачували потім, не давали померти. Клеми на пальцы, на большие, и бьют. У меня было всего 4 допроса за все это время, но каждый из них – это маленькое путешествие в ад. Мы с Станиславом подружжя, проживаем разом. Мы – колишні працівники поліції, які залишилися на період окупації. Тут у нас по певним причинам не було змоги виїхати. А ми залишились в Херсоні, і 4 серпня до нас в двері, за адресою, де ми проживали, на зйомній квартирі, постукали два співробітники МВД Росії, як вони нам представились, і повідомили нам, що ми затримані. Служили де? Тут, в патрульній поліції. Должне звання? Старший сержант поліції. Взвода номер 2. Где работали или служили? Несла службу в управлении патрульной полиции в Херсонской области. Старший инспектор отдела безопасности дорожного движения, капитан полиции. Ольга і Станіслав були херсонськими патрульними. Вони стали одними із десятків правоохоронців, які не змогли виїхати із міста до його окупації, але не перейшли на бік ворога, і за це окупанти їх катували. Загалом же росіяни тримали у катівнях сотні херсонців – активістів, правоохоронців, колишніх учасників АТО. Ми вдруге у місті і отримали свідчення ще від 3 людей, проти яких росіяни вчиняли воєнні злочини, до тих, які зафіксували раніше. Почалася війна, ми не виїхали з Херсону, тому що евакуації офіційної не було для працівників поліції. Нам сказали, що ми можемо на свій розсуд чи залишатись, чи виїжджати. Проте повідомили, що службового транспорту вже немає. А якщо хочете виїжджати, можете їхати власним транспортом чи як там. Якби власного транспорту у нас немає, і ми вирішили залишитись на території несення служби нашої в місті Херсоні. І потім вже 1 березня російські війська зайшли в місто і почалася окупація. Після цього наш виїзд був вкрай небезпечним. Коли виїжджали перші люди, ми не ризикували, бо Стас – учасник АТО. А ми не один раз, звісно, думали про те, щоб виїхати, бо це вже чим далі, тим було складніше психологічно тут знаходитись. Їздили містом. Тобто забирали так людей. Ми просто жили за адресою, яка ніде не була вказана. Ми переїхали в цю квартиру тільки перед початком війни, там буквально за місяць до цього. І ми вважали, що це більш-менш безпечно. І звісно, може так би воно і було, якби мій колега і наразі тоді він був моїм другом, який знав, де ми проживаємо, не здав би руським наше місцезнаходження. Ми переховувались, ми перестали спілкуватись, тим паче зі своїми колегами, бо дуже сильно пішла колаборація, вже десь червень, липень, дуже активно ми проживали біля безпосередньо управління патрульної поліції. І кожен ранок я бачила, як нові обличчя, які я знаю, ходять туди на роботу. Ми для себе вирішили, що такого не буде. Ми дочекаємося деокупації міста. Весь цей час ми не працювали, тобто ні на цивільних посадах, ніде. Всі переживали саме за зброю, бо це був якби тягар свого роду. Тобто ніхто не казав, чи віддавати, чи не віддавати. Багато хто переживав, і ми також, що були такі люди, які самі пішли і добровільно здали їм зброю. Вони постукали до нас у двері, ми відчинили. Стояли два чоловіка у цивільному. Вони представились нам поліція МВД Росії, перевірка паспортних даних, там, паспорта. Ми передали їм паспорти, вони подивилися.
Звірили і направили на нас зброю, сказали, ви затримані. Запрещені предмети по місту проживання маєте? Так. Що? Два магазини. Пістолет який? Форт 17. Що це, що за оружие? Табельне. Ну і потім нас завели у квартиру, Стасу замотали руки скотчем, поклали на підлогу. Погукали ще близько 15 військових до нас, до квартири. А потім навіть викликали слідчу оперативну групу їх. За адресою нашого проживання у нас була Стаса табельна зброя, моя зброя була за адресою прописки, тобто там, де мої батьки. Вони спитали, чи є в нас ще, ми кажемо, ні, немає. А він каже, Оля, а де автомати і граната? А я кажу, який автомат і граната? І вони кажуть, ну, давай не будемо. І Стасу також. І ми зрозуміли, що вони, ну, їм відомо. Тобто він їм розказав, бо це тільки він знав про те, що в нас зберігається автомат, про те, що ми маємо гранати. Це була так, табельна зброя, бо Стас отримав автомат, бо він з 23-го, 24-го заступав на пост Каланчак із, ну, з автоматом. Тобто ми намагались зберегти. Ми, ну, вважали, що якщо ніхто не знає про те, що вона в нас є, ми хоча б це збережемо. Вони сказали, візьми з собою якісь речі, ну, які там тобі потрібно. Поїдемо там до з'ясування, як би так сказати, обставин. Бо вони ще підозрювали нас у підриві колаборантів, який відбувся наприкінці липня, поблизу нашого дому. Бо вони вважали, що, кажуть, на Синяві на щось дуже багато підривів. Я кажу, що ви думаєте, що я вийшла, підірвала і пішла додому і живу за адресою? Це ми з'ясуємо. Всі називають твою фамілію. На ізоляторі ми були з 4 серпня по 26 вересня. 26 вересня нас повезли на СІЗО, якби етапом по їхньому, бо вони відкрили на нас кримінальну справу за зберігання зброї. І відвезли нас на СІЗО. На СІЗО ми пробули до 20 жовтня 2022 року. 78 днів. Це, ну, десь 2-2,5, майже 3 місяці. Вони, коли нас привезли, потім сразу ж їм було цікаво, на допит, на поліграф вони повели. І там були такі дурні, ну, куча блоків питань там про зброю, про наркотики, про участь мою у мітингах проти руських, про чи знаю я, де схорони зброї, чи причасний я до підривів. Ну, тобто все, що їх цікавило, десь 1,5-2 години тривав поліграф. Потім вони мене, ну, водили розмовляти, то вони казали, що їх зброя не цікавить, їх цікавить, вони кажуть, щоб тебе випустити, ти повинна щось покласти ФСБшникам на віси. Я кажу, ну, що я можу покласти? Ну, здай якісь схорони зброї, здай, де службовий транспорт, ну, здай когось, щось здай. Я кажу, так я ні з ким не спілкувалась. Ну, тоді, якщо так, то давай працювати. Чи не бажаєте ви працювати? Я кажу, ні, не бажаю. Чому? Я кажу їм, та я зневірилась, кажу, у службі, хотіла сама звільнитись. Ну, почала їм таке розповідати, щоб якби показати, що я не маю бажання служити, уникнути цієї. Тоді вони мені кажуть, добре, це не питання, ти не хочеш на службу. Вони кажуть, просто скажи, де ти хочеш робити, назви місце, і ти будеш там робити. Нехай це буде не служба. А я кажу, так я, ну, не хочу в державних установах взагалі робити. Я почала казати, що хочу працювати в бутіосфері. Ну, тобто таке, щоб вони до мене вже не доколупались. Що це моя мрія, ну, це я вже давно це бажаю. Вони кажуть, ні, Толя, це все ерунда, а нужно город піднімати. На кого нам надіятися, як не на вас, на бивших сотрудників. Ну, я звідки знаю, на кого ви сподівались, коли ви сюди прийшли. Тобто це вже не моя проблема. Вони сказали, що я стала не на ту дорожку. Ну, тобто треба було з ними йти робити, працювати, а ми відмовились. Вони мене... Ну, пійди подумай. Вони брали виснагою. Тобто ти сидиш той же тиждень, 10 днів, до тебе ніхто не приходить. Ти наче і спокійний, що до тебе ніхто не приходить. І весь цей час ще катують інших людей. Це постійні крики, це постійні знущання, щоб було чутно, щоб інші подумали. Бо вони мною потім пугали інших там жінок. А потім було 17 серпня, ми були на вулиці, нас виводили на прогулянку. Дівчат ще виводили в душ, виводили на прогулянку, з хлопцями такого взагалі не відбувалось. Ми зайшли, мене погукали, вдягнули на мене
шапку, вона була мокра. Я не зрозуміла, чого. Привели, посадили на стілець. Я сижу, тобто знімали вже якби по команді шапку. А щось дивлюсь якось темно, чуть незвична, не та обстановка, як завжди. І стула був мокрий. А потім я коли побачила через низ шапки, що побачила ноги військових, форму військових, я зрозуміла, що зараз до мене приїхали не, так сказати, слідчі. Тобто не ті люди, які нас затримали, не ті люди, які зі мною спілкувались. Я зрозуміла, що зараз щось буде дуже неприємне. І вони мені кажуть, що що, Оля, розказуй. Я кажу, що розповідати. Хто твій куратор з Западної України, з СБУ? І це та ситуація, коли ти, може, розповів, але розповісти нема чого. І це я вам кажу, що, мабуть, одна з найгірших, бо казати нема чого взагалі. Я кажу, в мене його нема. Що ти брешеш, давай краще розповідай. Почали мене примотувати скотчем до стула. Ці кімнати її облаштували військові Російської Федерації для вчинення катувань, допитів, знущань, нелюдського поводження над нашими громадянами. Найбільше сліди катувань, я вам покажу, є в кожній кімнаті. Електрострому катували людей, прив'язували їх скотчем до стільців. Залишки скотча були виявлені в цих кімнатах. Кажуть мені, ми розуміємо, що у вас в Україні жінок не б'ють, але у нас руки розв'язані. Тож, що вони мали на увазі? Кого вони самі себе опустили? Вдягнули мені, зняли шапку, вдягнули мені чорну футболку на обличчя, чи то тряпка була, я не знаю. І вони почали мене заливати водою. Поки я не починаю захлюбуватись, вони дають там якісь там пару секунд перепочити, ти починаєш дихати. Проте ХБ тканина, вона не дає доступу кислороду до... І ти якби дишиш, але ти не, нічого не відбувається через мокру тканину взагалі. Вони, що ти будеш казати? Я кажу, я не знаю. І це повторюється. Навіщо ви підірвали колаборантів? Це ти вела машину, ти здавала дані, це ти. І потім я вийшло так, що я вирвала руки зі скотчу. Вони повиривались, бо дуже сильний інстинкт, і я, на щастя, ніколи в житті про це навіть не могла уявити, що коли ти вже здаєшся головою, то вже головою кажеш, я не хочу це витримувати, якщо це така доля, це війна, то значить так завершиться, що ти зробиш? А твоє тіло тобі каже ні, так не буде. І вони кажуть, що вона дуже крепка, дуже сильна, давай як завжди. Вони вдягли мені наручники за спиною, застегнули, кинули мене на підлогу і почали, один мене тримав, а за обличчя в мене залишились такі синці, а біля щок там і кожа потім злазила, бо він дуже міцно тримав, інший тримав мені ноги, третій заливав водою, їх було близько 4, бо вони всі тортури знімали на телефони, всі людей, кого вони допитували, вони знімали це на телефон завжди. І я не знаю, не можу вам сказати, скільки це було який проміжок часу це зайняло. Дівчата кажуть, що мене не було десь хвилин 40, десь година. Сказали, йди подумай, ми пізніше приїдемо. І я піднялась в камеру, мене привели, я зайшла вся мокра. Оля, що трапилось, я нічого їм не кажу, я кажу, дайте мені, я напишу батькам записку, передайте, будь ласка, коли мене не буде. Я спочатку написала, потім дівчата дуже мене підтримали, дуже. Бо я була не в стані взагалі там переодягти себе навіть. Вони мене перевдягнули, вони мене розчесали. Вже коли написала записку, я думаю, що це таке взагалі? Тобто мене дуже... Вони для мене не люди, вони для мене не чоловіки. Я постукала в камеру, кажу, погукайте мені старшого. Вони погукали, він приходить, а я йому стою, дівчата розказують, бо я також не дуже це пам'ятаю. Я йому кажу, що це таке, що це відбулося. Я йому так висказала, бо у мене вже був на той момент стан, що я вважала, що мені нема чого втрачати. І я просто йому сказала все, що в мене накипіло. А він мене послухав, нічого не сказав, закрив двері, дівчата кажуть,
Я кажу, ну а що? На ранок він прийшов, старший сам, відкрив камеру, сказав, з тобою більше такого ніколи не буде. Я не дам нікому з тобою працювати. І я кажу, дякую. Він закрив, ну я ж розумію, що їм вірити, це ну як викинуть. Ну проте якась надія, що це не відбудеться більше, ну мене ну якби тішила, гріла. Я дуже сподівалася, і це насправді більше нічого такого не було. Вже під вечір ти заспокоїшся, наче все минуло, день пройшов, і починались катування. Людина кричить не своїм криком. Я проживаю, ну, звісно, нервувала, щоб це був не Стас. Ну, бо ну, я розуміла, що я все одно я не зрозумію, бо це такі крики, що вони не людські. Там розпізнати чийсь голос не, ну, неможливо. І ти оце не можеш заснути, і ти розумієш, що зараз за стінами відбувається просто щось жахливе. Вперше на допит вони приїхали наступного ж дня зранку. Питали, де зброя, де службові автомобілі, де знаходяться хаймерси. Я їм кажу, звідки я в Херсоні можу знати, де знаходяться хаймерси. Вони, ну, типа, думай, нам нужна якась інформація, щоб ну, вас відпустити. Потім вони почали задавати питання з приводу підриву автомобіля ДПС, який був на Синявині. Що це я зробив, ну, разом з Ольгою. Я натискав на кнопку, я робив СВУ, як вони називали, самодільне взривне устройство. Вот. Хто передавав, які там які координати передавав, чи співпрацюю з СБУ. Вот. Потім десь ну, з півгодини вони питали, може трішки більше. Перше вони не били. Потім приїхали, вони кажуть, ти подумай. Пройшло десь декілька днів. Все ж закінчилось на тому, що я нічого не знаю, немає ніякої інформації. Ну і він, один з них каже, що буде дуже прикро, якщо в тебе дізнаються цю інформацію, хтось інший, бо я хотів, щоб це, щоб все було по-нормальному. Ну, теж жаль, що не знаю. І пройшло, мабуть, приблизно десь тиждень, приїхав. До мене прийшли в камеру, це якраз було 9 десь ранку. І забрали мене, повели до поліграфа. Потім десь через тиждень, ну, майже тиждень, приходять за мною знов. Це було ввечері, перед вечерею, десь о 5-й, мабуть, 6-й. І забирають. Я ж думав, знову ведуть на розмову. Приводять на перший поверх. Я був в тапочках, в в'єтнамках. І ну, воно відчувалося щось влажне, вологий пол. От. І вони кажуть, Гаврилюк вам. Така, так. Я був в такому положенні, вони знімають шапку, він бере, одягає на мене мою футболку на обличчя. Один з них каже, ну тут ти, сука, і здохнеш. Одягають на мене кайданки, садять знову на стілець, починають бити, потім кидають на пол, знову били трішки, потім починають током бити. Шокер такий великий в них, мабуть, був, бо дуже сильно бив. Задавали питання з приводу знову ДПС, хто підірвав, звідки. Зброя у мене була, хто куратор з СБУ. Після току вони перейшли до водних процедур, як ми тут на ІТТ називали. Угу. Почали, ну, накинули на обличчя якусь ганчірку, і моя футболка теж була на голові. І почали заливати водою десь два рази. Відкачували потім, не давали померти. Вже коли майже захльобувався там, вони покладали на бік. Потім вони, мабуть, трішки втомились. Кажем, зараз ми відпочинемо і продовжимо все по новій. Десь приблизно півтори-дві години мене не було, як потім казали хлопці. Казали, що не впізнали мій голос, коли був в підвалі.
Але потім, коли чули запитання, вони зрозуміли, що це був вже я там. Після всіх процедур кажуть, ну, ми, хочеш, приведемо Олю, нехай подивиться на тебе тут. Що ні. Каже, завтра приїдемо зі стоматологічним набором, будемо виривати зуби. До 26 вересня все більше не трогали. Ну, іноді, коли приходив один з них, або оба вони приходили, питали гімн, питали там, пісні свої давали хлопцям вчити. То били шокерами, хто не знав гімн або збивався, там, ну, там заставляли ще кричати слава їхні там Росії, слава Путіну і там. От. Ну, ми декілька разів промовчали. Після першого разу вони сказали, що ми нам відмініть прийом пищі, що не будуть нас кормити, якщо ми не будемо кричати. А після другого разу били шокером, то приходили скричати. Коли мене сюди привезли, я був 84 кілограми, а приїхав додому, був уже 72. На 12 кілограм? Ну, майже на 12 кілограм. Першу неділю, коли я тут був, нас кормили один раз в день. А після цього, ну, перейшли вони на трьохразове харчування. Але на 8 чоловік вони давали одну тарілку, дві тарілки супу і також дві тарілки, ну, там, другого, каші або ще чогось. Ну, отак от ми ділили, кожному по чуть-чуть. Вони привезли нас на СІЗО, це було автозаком, як зеків, насправді. Я взагалі, ми з цих ворот виїжджали, з ці ворота нас привезли. Я взагалі, ну, я не очікувала, що в моєму житті, особливо як, ну, працівниці поліції, таке відбудеться. Це, ну, це був якийсь абсурд. Відбувався. Я чула, як Стаса також погукали. Спочатку мене завели, потім його привезли на СІЗО. Там ми побачилися за весь цей час вперше. Він дуже сильно схуд. Ну і вже ми так розуміли, бо окна нашої камери були, от вони виходили якби на цей двір, і ми бачили все, що відбувалося. Ми бачили, хто з колаборантів приїжджали, ми бачили, які машини, тобто, коли вони почали знімати зетки. Ну, ми бачили, що все йде до краху їх. Я йому кажу, скоро все буде добре. Ну, ми, може, кажу, тут посидімо, ну може, місяць там. Ну, я так себе налаштувала на те, що, ну, залишилось просто почекати визволення. Вже місяць я просиділа на карцері. Сама. Ну так, було дуже тяжко, тому що вони намагались маніпулювати цим, то що у нас було двоє. Коли б один, то було б краще. Ну це, мабуть, було саме, ну, якби жахливе, це то, що я розуміла, що він тут, і мій якийсь невірний крок, невірний там, я не знаю, там відповідь їм чи щось таке, чи якась там дерзость, ну, яку б я могла собі дозволити, то, звісно, воно б могло не на мені відобразитися, а на ньому. Плохой сон стал. Изначально вообще, ну, было не очень спать. Как-то постоянно снилось. Потом чуть-чуть попустило, я пил таблетки. Ну, сейчас иногда тоже что-то в таком плане снится, там, ну, уже не так. Чуть-чуть как-то прошло оно. Ну, все равно, если вспоминаешь, неприятный осадок остался от этого всего. На цей час встановлено 76 правоохоронців, які були незаконно затримані і ув'язнені окупантами на Херсонщині. Зокрема, розслідується провадження щодо подальшого вивезення окремих із них, переміщення на тимчасово окуповану територію, яка знаходиться на лівобережжі нашої країни. Правоохоронними органами Херсонщини встановлено 539 цивільних осіб, які були незаконно позбавлені свободи, утримувалися в місцях катування. Це є вчинення кримінального правопорушення, передбачено статтею 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни, жорстоке поводження з цивільним населенням в будь-якому випадку, міжнародним гуманітарним правом, вказаними нормативними міжнародними договорами, заборонено виключно катування, тортури над будь-якими учасниками збройних конфліктів. Я
ходила на все митинги, которые у нас были по воскресеньям. И, соответственно, я же рукодельница. Вот всю эту символику я сделала сама. И, конечно же, они ее нашли у меня дома и привезли мне в подвал весь мешок. Вот так высыпали передо мной и говорят: «Твое». Пришли к ребятам, которым я помогала волонтерить, да. Как бы на них, наверное, кто-то навел, не знаю. И меня под шмочек. И я такая стою, ну, с пакетом в руке. Оля поворачивается и говорит: «Вика, там русские». И я понимаю, что это к нам. И я такая кидаю телефон в коробку с конфетами. Они его 3 дня искали. ФСБ. Вот. И они заходят и такие: «Так, кто еще в доме?» Лицом к стене, лицом к стене. Натянули на нас мешочки и увезли. Вот сюда. Руки связаны сзади, да. Мешок на голове. И меня в мою же машину погрузили сзади, кинул меня. Привезли, ну я же говорю, я понимала, что мы где-то в центре, но я думала, мы там в СИЗО. Потому что понимала, что где-то мы недалеко ехали. То есть мы фасовали еду там возле областной больницы и довольно быстро приехали. Но когда я узнала, что это здание, то я была максимально... Это про Осю будет, да? Максимально была шокирована. Сказали: «Ну, посидишь денек-другой, раз ты такой волонтер, и поедешь домой». Спустили меня в подвальчик. На следующий день поехали ко мне домой с обыском. А там нашли все интересное. И сказали: «А, так ты не волонтер. К тебе будут другие вопросики». И вот так началось мое путешествие длиной в 24 дня в подвале с допросами, пытками. Били током, руками. Приятного мало. Током они, вот этот полевой телефон, тапик, клеммы на пальцы, на большие, и бьют. У меня было всего 4 допроса за все это время, но каждый из них – это маленькое путешествие в ад. На первом допросе они не сильно меня еще тогда били, но уже были у меня дома и нашли всю символику. И сказали: «Завтра мы тебе покажем, что такое ад. А если дословно, завтра тебе». И меня все спрашивают, сколько допрос длился. Я не знаю, сколько это по времени. Но это просто кажется бесконечно. Ну, то есть ты такой не успеваешь вдохнуть, опять они тебе разряд тока. Что делала, чем занималась, для чего делала? Ну, там, ленточки расклеивала. Говорю: «Ну, да, для чего?» Я говорю: «Так видео в ТикТок снимала». Фотографировала Антоновский мост. «Да, для чего?» Я говорю: «Ну, там в группе написали, нужны фотки». Я и сфоткала. Ну, я правду говорила. Ну, про то, что я помогала и рассказывала, где стоит ПВО за Антоновским мостом, это я не уточняла. Эти переписки я сразу все там удаляла, счистилась. Ну, то есть есть и такие переписки, но их они не нашли, поэтому у меня за ленточки в ТикТоке. Если бы они нашли эти переписки или как-то всплыли, то я думаю, что я бы там на левом берегу где-то сейчас чилилась. Они нас выкинули перед тем, как они уехали. Сгрузили всех, вывезли в поле за Херсон, в Белозерку, да. Выкинули в поле, кому-то отдали паспорта, кому-то нет. И сказали: «Увидим в Херсоне, вам будет плохо». Я такая: «Хочет ты прикол?» Я через 2 часа дома. Так а что, мне надо до дому. До мамы. Собака, там котики. Треба до дому. Змінило вас це місце? Ні? Ну, как бы... Я все время шутила, говорю: «Это путь воина». Они даже вот, они мне в субботу нас выкинули, а в понедельник они мне на последнем допросе стяжки на руки надели. И мне Максим говорит: «Давай я тебе их сниму, ну типа, если они будут приходить, мы тебе их...» Я не разрешила снять, говорю: «Это путь воина». А так ничего не поменялось. Ну, ненавидеть их еще больше уже, наверное, не получится. Слава Украине! Героям слава! Звісно, я б хотів би повернутися на службу. Мені моя робота подобалась, але суд вирішив, що я не повинен там працювати. Суд сказав, що я повинен був виїхати. Це мої проблеми, те, що я не виїхав на підконтрольну тоді територію. От. Звісно, я вважаю, що це несправедливо, так як я залишився вірний Україні. Вірний українському народу, так і далі вніс би службу на благо нашого міста.